Птахофабрика «Натон» займається сільськогосподарським виробництвом, птахівництвом і рослинництвом. Фабрика є однією з бюджетоутворюючих для Путивля та забезпечує жителів міста робочими місцями, що є доволі важливим у наш час. За 5 років ми провели реконструкцію птичників. З 30 робочих місць увеличили до 60. Путівський район, так, звісно, у нас йдуть відчислення порядка мільйона в рік. У нас є свої соціальні програми. Їм вистачило 5 років для того, щоб вивести свою продукцію на всеукраїнський ринок та стати рекламним брендом міста Путивль. Путивське, то значить, це вже качественно має бути. Не количественно, а качественно. І всі люди, весь персонал, всі сотрудники заточені під те, щоб наша продукція, щоб ми гордилися нею, щоб ми гордо смотрели і гордилися тим, що Путивська – це найкраще. Керівництво фабрики розповідає, що не дивлячись на важку економічну ситуацію, через пандемію їм вдалося зберегти робочі місця кожного працівника та виплачувати повну заробітну плату. Як ви вже знаєте, в останнє час зараз є питання з коронавірусом, то підприємство працювало, хоч ми і зменшили об'єми, свои, да? Мы никого не сократили, никто не пошел в отпуск, все рабочие места были сохранены. Загалом фабрика працює вже понад 50 років. Нове керівництво прийняло її в плачевному стані, але замість того, щоб зруйнувати та розібрати будівлі по цеглинам, фабрику активно реконструюють та модернізують, паралельно зводять нові цехи. Тобто ми людям даємо робочі місця, благоустраюємо території, благоустраюємо бытові приміщення для людей. На фабриці впроваджують європейські стандарти і роблять виробництво максимально безвідходним. Для цього 2 роки тому керівництво фабрики вирішило збудувати цех з виробництва рідкого добрива гумілін, яке користується попитом серед аграріїв. Ну, особливість даного цеху заключається в тому, що ми стараємося мінімізувати підходи виробництва птицефабрики, пташиний пам'ят, переводимо в жидке удобрення, тим самим стараємося улучшити приємну екологічну обстановку для міста і для путільської громади. Сьогодні фабрика продовжує шукати шляхи, як зменшити неприємні запахи від підприємства та зробити життя містян комфортним. На фабриці вже встановлено нове німецьке обладнання для переробки курячого компосту. Ми знаходимося в новому цехі по компостуванню, виробництву компостних удобрень із куриного пам'ята, який теж планується в запуск десь в течение наступної тижня. Для цього приобретено обладнання дорогостоящее німецьке, яке в даний момент збирається, кінчається, закінчується монтаж перед пуском. Технологія теж сучасна. На Україні, наскільки я знаю, ще в одному місці тільки так теж пробують робити. Підприємство, яке стало маркою Путивля на всеукраїнському ринку, продовжує свій розвиток та працює над удосконаленням фабрики.